Добрий день, Борис Іванович. Добрий день. Як ви себе почуваєте? Почуваю себе прекрасно. Борису Івановичу 16 листопада зробили оперативне втручання, ортотопічну трансплантацію серця. Простими словами, пересадили серце від 44-річного донора, який загинув в автомобільній аварії. Лікарі, Богу дякувати, їхні руки золоті. Органи загиблого, серце, печінка та нирки врятували ще трьох людей. Борис прибув за серцем із Рівного, Любов за печінкою з Полтави. Раптово дізналася, що хвора аутоімунним цирозом печінки, тому що в мене почався дуже різко збільшуватися об'єм живота, рідина, це сит. От, я спочатку думала, що, ну, як всі люди, можливо, я поправляюся. Ну, буває різне. Випустили з мене більше 20 літрів рідини. Саме так відбувається аутоімунна атака. Орган жінки став нести смертельну загрозу всьому організму. Не могла нормально жити з серпня, тому що мені наскільки боляче було. Ну, а якщо зрівнювати вже зараз, ну, це небо і земля. Лікарі – це... Можна сказати, не люди, а боги. Пересадка органів завжди вважалася одним із найскладніших напрямків хірургії. В умовах, коли в містах, зокрема й у лікарнях, годинами немає світла, трансплантація взагалі стала медициною на межі з дивом, кажуть і пацієнти, і лікарі. Пару днів тому, коли був прильот, десь тут близько, бо ну, почулося, здригнулося. Лікарня так добре чути було, то відключилось світло, води не було і тепла буквально півдня. Да. Воду приносили технічну для таких потреб. Питна вода завжди є, зразу включається в голові, а як там на фронті хлопцям в холоді. Взагалі про світло мова там не йде. Блекаути, як нікому, очевидно, не додають настрою, але... Клініка в цілому готова до такої ситуації. В нас працюють генератори, адміністрація потурбувалась про цю проблему заздалегідь і відключення енергії не несуть прямої загрози життю пацієнтам, які знаходяться в відділенні реанімації на штучній вентиляції легень або на операції, які проходять безпосередньо під час відключення світла. Ми зіткнулися з цією проблемою вже тричі і, на щастя, автоматичні системи підстраховують нас. Навіть під час нашого інтерв'ю в мережі відбуваються перепади напруги. Та попри це, показники Інституту імені Шалімова щодо проведення трансплантації залишаються на рівні минулого року. Минулого тижня всі операції, які були заплановані, були виконані. Так? Особливо це стосується операцій, які виконуються по швидкій допомозі. Працювати під час блекаутів допомагають автономні джерела живлення. Хірурги обіцяють працювати навіть у цілковитій темряві. Доводиться оперувати, незважаючи ні на що, без світла, з ліхтариками, з підсвітками. І, ну, знову ж таки, це все вирішувано. Тобто лікарі знають, як це робити. Особисто я застав перед 90-ті роки, коли вимикали світло в лікарні, де проходить інтернатуру. Підганяли в автомобіль і підсвічували операційно фарами автомобіля. У нас є генератор, який буквально за 1-2, максимум 3 секунди перемикає світло. У нас от останній раз ми були в операційній. У нас пару разів померехтів світ, але про вимкнення ми вже взнали після того, як вийшли із операційної. Якщо ж планову операцію можна перенести, лікарі радять почекати. Така ситуація була ось, коли був останній обстріл ракетний. І вимикалось світло, вимикалась вода. У нас була запланована родинна трансплантація. На цей день ми перенесли її для того, щоб не ризикувати життям пацієнтів. І виконали її цього тижня,
Все пройшло нормально. Попри широкомасштабну війну, напрям трансплантації в Україні продовжує розвиватися, наголошують хірурги. Поступово змінюється і ставлення людей до пересадки органів і посмертного донорства. Як наслідок, українцям, за даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року проведено 265 трансплантацій. Простими словами, навіть в умовах війни сотні людей отримують шанс на життя. Роман Барашев, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.